За останній тиждень до Дніпровського військового шпиталю з зони конфлікту доправили 19 поранених бійців. Двоє з них із важкими пошкодженнями. Зараз їхній стан стабілізувався і лікарі оцінюють його як середнього ступеню тяжкості. Привозять бійців переважно з Донецької області, Старогнатівки та Авдіївки. Всього ж із зони бойових дій звернулися до шпиталю за допомогою 80 бійців. Військові медики кажуть, що зараз зростання кількості поранень немає. За 2016 рік ми бачимо, що збільшення поранень їх нема, але ж поранення дуже важкі. Чому? Тому що вони міновибухового характеру і вони завдають пошкодження декільком ділянкам тіла.